Ти сідаєш за кермо і заводиш двигун. Завдання просте – довести медика до позиції. Маршрут знайомий, ти їздив ним не вперше. Знаєш, де ями, знаєш, де дорога звужується біля лісосмуги, знаєш, де треба гасити фари, але сьогодні щось інше. Ніби щось невидиме тримає вас обох. Не страх. Страх, ти знаєш, як виглядає, він гучний і конкретний. Це тихіше. Саня теж сидить, дивиться прямо, пальці на сумці. Ви не дивитесь один на одного, але обидва відчуваєте одне й те саме. Потім він каже тихо: «Їдемо». Рік тому він так само сказав «їдемо». Тоді це було вперше. Саня з'явився на базі в середу, без зайвих слів, без знайомств з усіма підряд. Отримав місце, поклав речі, сів. Тобі сказали коротко: завтра вранці виїзд, медик буде з тобою. Ти побачив його вперше біля автомобіля. Він підійшов і глянув на тебе. Непривітно і не вороже, просто оцінюючи. Ти відповів тим самим. Назвали імена. По одному разу. Більше нічого. 29 років. Молодший за тебе. Руки медика спокійні, впевнені, такі, що знають, що робити. На лівій руці тонкий браслет, явно дитячий. Ранок, але не світло. Місяць ще не пішов, а сонце ще не прийшло, і між ними сіра каша, в якій дорога вгадується більше, ніж видна. Ти вів повільно, фари не вмикав. Не можна. Дивився в ту сірість і намагався згадати, де має бути поворот. Саня не давав порад. Не казав обережно і не тикав пальцем. Просто сидів і дивився туди ж, куди йти. Десь на 3-му кілометрі ти зупинився. Не знав чому, просто зупинився. Саня мовчав секунду, потім тихо. Правильно? Ти не питав, що він має на увазі. Потім поїхали далі. Завдання виконали. Медик дістався до позиції. Ти повернувся на базу. Все як мало бути. Без зайвого шуму, без ускладнень. Після того рейсу ви не говорили про це. Але щось між вами вже було інше. Не дружба ще, але щось, що буває до неї. Коли двоє людей мовчали і обидва зрозуміли, як діяти. За кілька днів другий рейс на ту саму позицію. Позиція знаходилась за лісосмугою. Якщо дивитись на карті, нічого особливого, просто точка. Але коли ти під'їжджав вперше і бачив це на власні очі, розумів, чому саме тут. Невисокий пагорб, з якого відкривався вид на кілька кілометрів вперед. Зліва посадка, густа, стара, яка давала прикриття. Справа зруйнований будинок, від якого лишились тільки стіни, що дивились у нікуди. Хлопці тримали позицію вже 3-й місяць. Цього дня все було інакше. Артобстріл закінчився за годину до того, як ви виїхали. Але земля біля позиції ще пам'ятала його. Свіжі воронки, розкидане приладдя, дим, який ще не розвіявся до кінця. Ти під'їхав і одразу зрозумів, що щось серйозне. Вийшов один, живий, 22 роки, не більше. Сидів біля зруйнованого будинку і тримав руку на боці, не кричав. Просто дивився на вас двох, як дивляться людина, яка довго чекала і вже майже перестала вірити. Саня був біля нього раніше, ніж ти встиг заглушити двигун. Ти стояв і дивився, як він працює. Швидко, точно, без зайвих рухів. Говорив тихо, рівно, ніби не було ні воронок навколо, ні диму, ні того, що хлопець був єдиний, хто залишився. Дивись на мене. Ось так. Добре, дихай рівно. Артур дивився, намагався дихати рівно. Ти повернувся до автомобіля, перевірив дорогу назад. Небо, лісосмуга, все тихо. Але та тиша, яка буває після, а не та, що буває до. «Готові?» – крикнув ти. 30 секунд, відповів Саня, не обертаючись. Ти чекав, дивився на небо, думав про дрон, якого бачив на першому рейсі, про те, що вони вивчають маршрут, про те, що сьогодні дрона не було видно, а це означало не що його немає, а що він десь, де ти не дивишся. «Їдемо», – сказав Саня. Артура положили обережно на задньому сидінні. Саня сів поруч з ним і тримав руку на його плечі. Ти вів швидко, але рівно. Знав, де ями. Знав, де не можна різко. Кожен рух керма з розумінням, що ззаду лежить хлопець, якому зайвий поштовх може коштувати дорого. Артур мовчав більшу частину дороги. Потім тихо запитав. «Всі інші?» Саня відповів одразу. Спокійно і прямо. Так, як відповідають, коли знають, що брехня зараз гірша за правду. «Ти один». «Я знав», – сказав Артур. І більше не питав нічого.
Ти дивився на дорогу і думав про те, що це слова, які людина носитиме в собі все життя. Я знав. 2 слова. І скільки всього за ними. Артура довезли. Передали. Все як мало бути. Але на зворотному шляху Саня довго мовчав. Потім сказав «не до тебе». Просто вголос у вікно. 22 роки. Ти не відповів. Просто їхав. І думав про те, що ворог вивчає маршрут. Що з кожним рейсом вони знають про вас більше. Що наступного разу тиша перед виїздом буде ще важчою. І що ви все одно поїдете. Наступного дня командир сказав коротко «відпочиньте». Ти не звик до таких слів. Зазвичай завдання, маршрут, час виїзду. А тут просто «відпочиньте». Ви з Санею поїхали в місто вдвох. Без зброї, без сумок, без бойового наказу. Просто 2 людей у автомобілі, які їдуть туди, де є звичайне життя. Спочатку прання. Зняли квартиру на 1 день. Просто щоб була гаряча вода, підлога під ногами і двері, які зачиняються. Поки крутився барабан, сиділи на кухні і дивились у вікно на вулицю, де ходили люди з пакетами і розмовляли по телефону, і нікуди не поспішали. Потім їжа, маленьке кафе, дерев'яні столи, запах кави і чогось печеного. Ти замовив перше і друге, бо не міг згадати, коли востаннє їв нормально. Саня взяв борщ і довго дивився на нього, перш ніж почати їсти. А потім заговорив. Не з приводу, просто почав. Легко, спокійно, ніби давно хотів, і, нарешті, є час. Розповів про Оксану, що познайомились випадково, спільні друзі, якась вечірка. Він тоді ще не думав ні про що серйозне. А вона підійшла і сказала щось смішне, і він засміявся, і щось в ньому вирішилось само собою. Що не встигли одружитись, планували на осінь. Що вона не плаче, коли дзвонить, намагається не плакати. Розповів про Надійку, що народилась у лютому, що він тримав її на руках 1 раз перед тим, як поїхати, вона спала, і він боявся дихати, щоб не розбудити, що їй ще немає року, і вона вже намагається вставати, тримаючись за диван, і Оксана знімається на відео і надсилає йому, і він дивиться по 10 разів. Вона впаде, встане і знову спробує, сказав він і посміхнувся. Характер вже є. Ти слухав і нічого не говорив. Просто слухав. За вікном кафе проїхав трамвай. Жінка за сусіднім столом розсміялась на щось у телефоні. Десь грала тиха музика. Саня допив каву, подивився у вікно. «Знаєш, що найважче?» – сказав він, не питаючи. «Не там. Там все зрозуміло. Найважче – це коли чуєш її голос по телефону і розумієш, що не можеш просто взяти і приїхати». Він не чекав відповіді. Та ти не знав, що відповісти. Минуло кілька днів. Ти повернувся до автомобіля, як повертаються до чогось звичного. Перевірив, завів, послухав двигун. Саня сів поруч. Завдання було простим – довести групу на позицію, повернутись. Тарас, Олег і Юра чекали біля автомобіля з речами. Тарас – старший, з короткою борідкою і очима, які посміхались раніше, ніж губи. Олег – тихий, русявий. Говорив мало, але слухав уважно. Юра – молодший за всіх, швидкий у рухах, з такою усмішкою, ніби війна – це тимчасово. А він це точно знає. Познайомились швидко, імена, рукостискання, кинули речі і сіли. Їхали і розмовляли. Спочатку тихо, як завжди буває, спочатку, коли люди ще не знають одне одного. Але вже на 2-му кілометрі Тарас сказав щось смішне про кашу. І всі засміялись. І після того сміху щось розтануло, і розмова пішла сама. Говорили про після. Не про війну, про після війни. Про те, як воно буде. Тарас сказав, що відкриє майстерню. Що він до війни працював з деревом, робив меблі на замовлення, і що вже знає, де орендує приміщення, і навіть придумав назву. «Звучить несерйозно», – сказав він і засміявся сам із себе. «Але я вже 3 роки цю назву в голові ношу. Значить, серйозно». Олег говорив про море, що ніколи не був на морі довше, ніж 3 дні, що після хоче місяць просто сидіти біля води і нічого не робити. «Просто дивитись», – сказав він. «Цілий місяць просто дивитись». Юра мовчав довше за всіх. Потім сказав просто «Я хочу виспатись». «Нормально. У себе вдома. Щоб будильника не було». Всі знову засміялись. Ти їхав і слухав. Не втручався, а просто слухав. І краєм ока бачив, що Саня теж слухає, що він дивиться вперед, але в куточку губ щось є.
Не посмішка ще, але близько до неї. Дорога йшла рівно. Лісосмуга, пагорб, зруйнований будинок справа. Все як завжди. Висадили групу. Тарас поплескав тебе по плечу на прощання. Легко, по-свійськи, ніби знав тебе роками. Олег кивнув Сані. Юра просто махнув рукою, не обертаючись, вже йшов до позиції. Ти розвернув автомобіль. Їхали назад мовчки. Але це була легка тиша з тих, що залишаються після доброї розмови. Коли не треба нічого додавати, бо все вже сказано. Десь на половині дороги Саня сказав: «Тарас нагадує мені одного хлопця з медичного. Ти не питав, якого?» Він не пояснював. Просто їхали далі. База зустріла звично. Шум, рух, запах солярки і кави. Ти заглушив двигун. Вийшов, потягнувся, все було спокійно. Але спокій тривав недовго. По рації прийшло повідомлення. Позиція під тиском. Дрон противника висить над хлопцями і коригує вогонь. Потрібна евакуація. Ти і Саня переглянулись. Без слів. Просто переглянулись. І обидва знали. Підійшли до автомобіля. Сіли. Чекали наказу. Наказу ще не було. Ви сиділи і чекали. Ти дивився на дорогу. Ту саму дорогу, яку знав на пам'ять. На позиції тримались. Але дрон вже висів над ними, ти знав це по рації. Він кружляв і коригував вогонь. А це означало, що час рахується інакше. Командир сказав: «Ще рано. Наступна група ще не на місці». Ти не сперечався. Просто сидів за кермом і чекав. Саня сидів поруч. Потім сказав: «Не до тебе, просто вголос. Пам'ятаєш, як Тарас сказав про майстерню?» Ти пам'ятав. 3 роки носив назву в голові, сказав він і трохи посміхнувся. Значить, серйозно. Ти подивився вперед. Подумав про Олега. Про те, як він казав. Просто дивитись. Цілий місяць просто дивитись на море. А Юра хотів виспатись, сказав ти. Саня кивнув. Помовчали. Потім по рації голос командира. Вирушайте. Ти завів двигун. Їхали швидко. Ти знав кожен метр цієї дороги. Де ями, де звужується, де треба гасити фари. Знав на пам'ять. Лісосмуга почалась зліва. Густа, темна, стара. Ти не встиг зрозуміти, що сталося. Просто удар. Різкий, глухий. І автомобіль повело вліво. Щось гаряче, щось гучне. Руки на кермі вже не слухались. Ліва не піднімалась, права тримала, але не вистачало сили. Зупинились, тиша. Та що буває після вибуху, коли вуха ще не повернулись. Саня був поруч одразу. Подивився на тебе. Швидко, по-медичному, зверху вниз. «Жити будеш», – сказав він тихо. «Але кермо беру я». Він перетягнув тебе на пасажирське, сів за кермо. Завів. Автомобіль відповідав. Пошкоджений, але живий. «Саня», – почав ти. «Ми маємо їм допомогти, Сі», – сказав він, не обертаючись. У них було стільки планів. І поїхав. Ти дивився на дорогу і намагався дихати рівно. Думав про Тараса, про те, як він сміявся сам із себе. Звучить несерйозно, але я 3 роки цю назву ношу. Про Олега, який ніколи не був на морі довше, ніж 3 дні. Про Юру, з його усмішкою, ніби війна – це тимчасово. Вони мали плани, конкретні, живі, справжні плани, майстерня, море, сон без будильника. Саня вів. Швидко, але рівно, так само, як ти завжди вів. Руки на кермі спокійні, очі впевнені. Пагорб, зруйнований будинок справа, позиція. Саня зупинив автомобіль і вийшов першим. Взяв сумку. Пішов вперед швидко, так як завжди йшов до поранених, впевнено, без зайвих рухів. Ти вийшов за ним. Повільніше. І зупинився. Саня теж зупинився. Стояв і дивився. Сумка в руці, плечі нерухомі. Тиша була абсолютною. Не та, що буває до. Не та, що буває після артобстрілу. Інша, остаточна, важка, така, що не залишає питань. Саня підійшов ближче. Опустився на коліно біля першого. Перевірив. Руки точні, швидкі, такі, що знають, що робити. Потім біля другого, потім біля третього. Вставав повільно. Стояв спиною до тебе. Сумка впала на землю сама. Він не кинув, просто розтиснув руку, і вона впала. Ти дивився на нього і розумів. Тарас не відкриє майстерню. Олег не побачить місяць біля моря. Юра не прокинеться вдома без будильника. ФПВ прилетіло, поки ви чекали наказу. Поки сиділи в автомобілі і згадували їхні слова і посміхались. Поки Саня казав, у них було стільки планів, вони вже не мали нічого. Саня обернувся. Ти бачив його обличчя? І відводив погляд. Не тому, що злякався,
а тому, що деякий біль не призначений для чужих очей. Ця історія не про маршрут, не про міну біля лісосмуги, не про дрон, який кружляв над пагорбом, не про пошкоджений автомобіль і не про те, хто сів за кермо замість тебе. Це не красиві кадри і не гучна музика, це не те, що показують у тіктоках між піснями, це Саня, який дивиться в порожнє поле і розтискає руку, і сумка падає на землю сама. Війна – це про зруйновані долі, про плани, які були конкретними і живими, і справжніми, і які обірвались не тому, що хтось передумав, а тому, що прилетіло ФПВ, поки хтось сидів і чекав наказу. Про людей, які щоранку сідають за кермо і їдуть туди, де інші не їдуть. Не тому, що не бояться, а тому, що розуміють, якщо не вони, то хто? Є одне слово, яке об'єднує всіх, хто там. Не перемога, не слава, не героїзм. Вижити.